Прокуратура оскаржує будівництво ЖК «Каліпсо» на схилах 13-ї станції Великого Фонтану. Втім, на одне з перших засідань не прийшли представники ні забудовника, ні міської ради, яка й передала ці землі приватникам. Прокуратура наголошує на незаконності зведення багатоповерхівки у рекреаційній зоні та на час судового розгляду просить заборонити видання дозволів та будь-які роботи на ділянці. З державної публічної кадастрової карти також ми можемо по номеру карти побачити, що відстань від дорізу води доволі мала, і це є ще одним офіційним істочником інформації, джерелом інформації. На знак протесту через будівництво ЖК активісти вивісили плакати на паркані біля суду. Зазначу, житловий комплекс «Каліпсо» будують прямо на схилах. На 13-й станції Великого Фонтану має з'явитися 9-поверхівка, хоча зводити будинки вище за 4 поверхи там заборонено, аби не перекривати панорамний вид на море. Крім того, на схилі мають право будувати лише рекреаційні об'єкти, наприклад, санаторії, а ніяк не житловий комплекс. Мешканці цього району кажуть, схил не витримує навантаження від будівництва. Навесні там вже сталося обвалення на майданчику.